Дай вам Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кубулей. Низько ми йдемо на стрічу з файним, красним чоловіком, котрий займався много років історією нашого краю, освітлював життя і творчество многих людей. Це Людвік Філіп. А він, крім того, що файний і ще і інтересний історик, він ще найліпший бубнар у нашому краї. Видимося, що де стоїть. Дай Боже доброго здоров'ячка, як ся маєте? Та, слава Богу, добре. Файна зима, я сам чоловік зимушній, так що це для мене дуже файна пора року. Та в яку хижу йдемо? Та їм сюди в Мукачівську, хоч моя родина Радванка, але радванської хижі тут не є. Та йдемо. Людвік Іванович Філіп прийшов у цей світ у русинську, істинно віруючу родину, що жили у стародавньому районі Ужгорода Радванка. Людвік відів, що бабка, мати намагаються жити по совісті і змагаються чинити по можливості людям добро. Та і його учили любити людей, свою родну землю, отчизну. Дитячі і юношеські роки пройшли на Радванці. Я Радванку любив, тому що це особливий період у моєму життєві. Там я пішов у перший клас, та йде 4 ялиці. Першим учителем був прекрасний учитель Василь Іванович Блищак. Дуже добрий знайомий нашої родині. Тітка мене привела в перший клас, ту школу я закінчив Радванську. І стало вопрос, де йти далі. Достав я прекрасне воспитання, бо народився у такій попівсько-учительській сім'ї. У 1735 році якийсь далекий прадідо був священником греко-католицьким у селі Зняцево. Нашою родиною гніздо – це Червеньово, Зняцево і Дубровка. Дідо Іван Пазуханич був русином, був секретарем Автономного земледельчого союзу уставному. У селі Суль народилася моя мати, де була похрещена в тій дерев'яній церкві. Кожен раз, коли я приходжу туди, я все молю, заходжу в церкву, молюся за матір і за тітку, котрі були саме менша і сестра були там покрещені. То, що я став християнином і чоловіком побожним, можу дякувати своїй бабці Пазуханич Маргареті. Вона ся народила в сім'ї, мати її була Зайфрид Йоганна Швабка. Вона була, римо-католики, звісно, прадідо був чоловік і, цієї Зайфрид Йоганни був, мадяром, римо-католиком. Дідо був греко-католиком, і баба виховувала мене у такому релігійному, побожному дусі. По-перше, казала, що дідо твій був греко-католицьким півцем-вчителем, мусиш знати Отче наш, Богородицю і вірую по-церковно-славянськи. А так як ходили ми у Римо-католицьку церкву, бо наша греко-католицька була закрита, мусиш знати і по-мадярськи. Так я в 5 років мав знати молитися на 2 язиках. Треба вповісти, що виховувала вона мене у такому християнському дусі, все казала, рано встаєш, встав, перекрестився, помолився, приготувався та йдеш у школу. Коли впав у тебе хліб на землю, хліб треба було підняти, поцілювати і поїсти. Його не можна було виверечі. Роки тоді були конець 40-х, початок 50-х років, нелегкі. Жили ми на Радванці, на вулиці Чайковського. І треба повісти, що привела мене вона у церкву Іоанна Хрестителя на Радванці, де був отець Леонтій Лізак. Він нас катехизував, і я там у нього у 54-му році став першопричасником, прийняв святое причастя. Ходили ми в Римо-католицьку церкву, там йшла служба
раз на латині, домінус вопіскум. Ми ніч не розуміли, лише по-мадярськи йшов апостол, Євангеліє і проповідь. Ну, йшли роки, я школу окончив, став вопрос, де буду йти далі. Кажу я бабі, що я йду на священника. А вона каже, в яку семінарію? Та кажу, або в Одесу, або в Москву пойду, та там се буду вчити. Каже вона, що в православну? Ні, в православну ти не пойдеш. Бо дідо був греко-католиком, маєш йти по своїй вірі, в яку тебе покрестили. Значить, хочеш йди у Римо-католицьку, у Рігу. Та кажу, бабо, так там не треба, там не можеш женити. Я такий файний фатьов, то як я буду не женати? Я не хочу туди йти, кажу, тим більше, кажу, там, я не знаю їхнього язика, як я буду там се вчити. Ну, туди не йдеш, не йди, поступай на медичний. Я, звісно, пообіцяв бабі, що поступлю на медичний, але поступив на історичний, бо історію дуже любив. Коли закінчив історичний факультет, то достав направлення у Бійську волю Володимирського району. Уже був женатий, дуже рано все женив, у 20 років. Наша фамілія одна і друга добре ся знали, так що я знав стариків її, вони знали нашу фамілію, родину, і ми ся побрали з Надю. 22 децембра 62 року нас повінчав таємно у нас у хижі єпископ Йосип Головач. Ну, тоді він був наш сімейний священник, він приходив святити нам Пасхи, молитви і так далі. Ну, при закритих дверях і облаках, щоб ніхто не знав. Я ж був на історичному факультеті, і за це туди можна було полетіти з університету. Нігде не забуду, що раз я був руководителем організації Нового року на історичному факультеті, то було на Московській набережній. Ну і клали ми там ялицю. Ну а жона і теща поїхали у Рудне село, а лишили на мене малого Юру, сина. Він вже туди народив в 64-му році. Ну і мав він десь 4 роки мав мати, значить, або 3. І коли я його приніс із собою туди на факультет, дідьбак, як увидів на стіні величезні портрети Карла Маркса і Енгельса бородатих, звісно, в того ще був кулон на грудях, значить, він упав на колін, почав молитися Ангелику, милий мой. На це заходить секретар парткома і декан, ну і балагурі. Ну, звісно, я думав, що тепер мені вже буде конець, а балагурі, звісно, виручив мене, Едуард Дальберч, казав, не творіться на то, бо то бабине воспитання. І так обійшлося. Значить, я закінчив університет. Як привізем жену у Бійську волю, коли вона увиділа тоді 7 кілометрів від Білорусі, тоді болота, ну, правда, там були файні берези, красиве озеро було. Вона казала, що я сюди не йду. А ти, коли хочеш, те се лишай, ну, я як лишу жену з дитиною. Я вернувся, я вже туди мав роботу в музеї, прийняв мене, значить, по рекомендації Балагурія і Степана Івановича Пеняка, Шабалін Олександр Дмитрович. І так я став науковим працівником Закарпатського краєзнавчого музею. Низька Людвиг Іванович Філіп, голова Ужгородського общества імені Олександра Духновича, є автором більше 500 публікацій у газетах, журналах і здав більше 83 біографій ізвісних діятелів. Будучи депутатом з 1991-94 роки, він много зробив, аби вернути Ужгороду історичні назви вулиць. Людвиг Іванович Філіп – член правління і президії Народної ради русинів Закарпаття і є активним організатором культурно-просвітницьких акцій, фестивалів русинської народної творчості. 44 роки ми робив у музеї. Побудував 15 музеїв – Мукачево, Берегово, Виноградово, Хуст, Ясіня, Терново і другі, Вілки і так далі, громадські музеї. Будуваємо експозиції нашого Крайського музею до радянського часу. Виставки всілякі треба було, знаєте, бо туди партія їм приказала, треба було робити щось, якусь виставку до якоїсь знаменної дати. Був майже 25 років головою проспілки. Не вступив у партію, бо баба моя казала, що лемтої дурної
політики ся лиши, бо політика то є панське гунцутство, де собі молися красно і Бог ти поможе. Так я не поступив ніяку партію і дотепер я не є членом ніякої партії. Ну і от коли йшло 40-річчя нашого Закарпатського крайського музею, я кажу Вікторові Шостакові, а тоді був відділ уже народного музичного інструмента, кажу, Віктор, треба би нам щось утворити, щоб людей маленько розвеселити на цей праздник. А що кажеш? Та кажу, давай, там маємо інструменти, маємо ношу нашу закарпатську, поодіваємося та одну-дві якісь пісні забавимо. Значить, Віктор Шостак, значить, Томаш Собко, на скрипці грали двоє, значить, Павло Чучка на бубнові, я взяв басулю, ми ся поодівали і красненько у внутрішньому дворику при великій публіки наших колишніх роботників музею, значить, забавили. З того часу почалося. Назвали ми свій ансамбль троїсті музики Закарпатського краєзнавчого музею, а так інкогніто називали ми Шашіль. Шашіль – тот, котрий їсть дерево, шашіль, значить, бо басоля була маленько поїджена шашілем. Ну, та я такий придумав. Ну, і так далі вже, значить, помаленьки нас приглашали виступати на великі сцени, народні джерела, на фестивалі і так далі. І ось вже 27 рік пішов, як є той наш ансамбль, значить, Ужгород, бо ми при Ужгородській військовому совєті. Були ми в Австрії, були ми у Польщі, були ми в Мадярах, були ми у Сербії, були ми у многих странах. Приймали дуже добре нас, ми кожен рік виступали, були ми у Михайлові, були ми у Свиднику на фестивалях, дуже добре нас приймали. В основному це наші русинські співанки і наші русинські танці, прекрасний хореограф є Роза Мацак. Віктор Шостак є спеціаліст, сам собою керує. Маємо дуже багато подарків, маємо дуже багато грамот, які ми доставали на цих фестивалях. Ну, безумно, я люблю нашу історію, бо без того я не годен собі представити своє життя і теперішнє. Я все позираю на тих перших наших істориків, на Іонікія Базиловича, на Михайла Лучкая, отця, розумієте, котрий похований у нас в Ужгороді в каплиці Лучкая. Значить, і про єпископів наших греко-католицьких, розумієте, про Василя Поповича, про Юлія Фірсака, про Теодора Ромжу і других, котрі творили нашу історію. Ну і треба повісти, що я себе долучив до одродження нашої греко-католицької церкви. Ми се молили спершу на Кальварії в 90-му році, ми пак далі, коли вже свобода була, легалізація греко-католицької церкви, ми се спустили на цегольню і під стінами нашого Преображенського храму, де фактично в тій церкві я був покрещений в 43-му році. Ми се почали молити, зробили ми собі навіс там, і молилися ми 18 років під відкритим небом, тому що нам не вертали нашу церкву, пак далі повернули нам фару, і тепер ми се молимо там. Я довгий час був куратором при отцові Юрові Федакові, куратором, і тепер я куратор на Цегольнянській церкві, де тепер парох отець Василь Бушко. Ну, повісти мушу, що передо мною все стоять ті великі постаті, котрі любили свій народ і любили свій край. І все робили для того, аби наш народ
захабив свою історію, свою культуру, свою віру, прадавню віру свою і старалися, аби і виховували тих молодих священників, щоб і вони долучалися до цього. Скажем, як не згадати таку постать, як скажем, Антонін Бескід або Григорій Жаткович, перший губернатор Подкарпатської Русі, так далі. Антонін Бескід був другий, губернатором третім був отець Константин Грабар і так далі. Ну, треба оповісти, що ми належали до Мадярського королівства, пак далі ми належали до Австрійської імперії, пак далі до Австро-Угорщини, пак далі до Мадярської держави 18-го року, котрі нам дали автономію 21 децембра про самоправ руського народу, котрий жиє в Мадярщині. Значить, це графа Кіраль є мадярський уряд. Пак далі прилучили нас до Чехословацької республіки за Сен-Жерменським мирним договором у септембрі 1919 року. І туди були зроблені в 18-19 році діяли наші 3 руські народні ради. Тобто Ужгородська 35-членна народна рада Рутинов Мадярщини, на чолі з Йосипом Камінським, великим дітям, юристом і Августином Волошиним, значить, який і склав статут цієї організації. Пак далі Пряшівська народна рада на чолі з доктором Антоніном Бескідом і Мараморовська народна рада, значить, вона проукраїнська була, із Михайлом Бращайком і іншими. Вони це об'єднали в одну Центральну Руську народну раду у 19-му році і так далі. Все-таки ми, значить, були в Чехословацькій республіці, почався фактично розбудовання європейського Ужгорода. Чехи вклали у Великий Галагов, щоб побудувати той прекрасний район нашого вароша, вклали 150 мільйонів чеських крон. То були величезні гроші, розумієте? То все відбувало при губернаторі Антонінові Бескідові, а пак далі при, значить, Константинові Грабареві. Бескід стояв за те, щоб ми достали повну автономію, так як було предписано Паризькою мирною конференцією. Бескід зробив усе для того, щоб Ужгород розвивався, став красивим європейським варошем. Він помер у 1933 році і був похований, 10 років був губернатором, з 23 по 33, і похований був тут на греко-католицькому кладбищеві під замком. Ці його останки, коли був музей вже створений, перенесли на Калварію, а там вже його перенесли у Словаччину, у Пряшів. Я знайшов його могилу там на Калварії, ми зробили общество Духновича і русини зібралися. То було рік тому назад, ми зробили пам'ятний, значить, панахиду на могилі його. Священники були наші, значить, отець Юрій, значить, відправив панахиду там, ну і помолилися за нього, так далі була наукова конференція і так далі. Роки пройшли, звісно, я в основному думав, що треба зайнятися все-таки історією свого рідного краю. І так як я любив дуже Радванку, це моя родина, я, значить, перший раз зробив таку невелику брошуру по історії Стара Радванка. Треба повісти, що для того, щоб возродити нашу історію і культуру, ми у 93-му році заснували общество імені Олександра Духновича, котре фактично було вже створено у 23-му році. Його пожизненним председателем був отець архідіакон Євменій Сабов. Теж велика лічність не тільки у церкві, але і в історії нашого краю. Хоч він був намісником Сивлюшським, він організував це общество Олександра Духновича, в котре влилися не лише священники, звісно. Воно не було чисто греко-католицьким, бо там були і православні, були і руські. Значить, правда, воно мало у той час було русофільського направлення, але ми тепер стоїмо на позиції чистого русинства, розумієте, відкидуючи русофільство. І Євменій Сабов казав так: коли заходиш у дом Духновича, ти мусиш забути, що хто ти є по вірі,
хто ти є по національності, але ти маєш бути тим, котрий любить цей русинський край, любить свій народ і любить свою історію. Це був великий чоловік. Треба оповісти, що в общество входив і Петро Петрович Сова, котрий пак був варварським радником, а пак далі був першим председателем головою Народного комітету города Ужгорода у 44-45 роках. Він пак далі був директором Закарпатського крайського музею. Це був теж великий чоловік. Для мене він був великим прикладом, ми з ним дуже добре се знали. Дуже много раз ми з ним контактували, приходив він у музей, і я його дуже вважав ще з студентських років. Він много зробив для того. Я брав з нього примір, ходив точно так він по селах наших, писав їм історії тих наших сіл. І много публікацій се появило в газетах. Я за своє життя, коли ми сповнилося 60 років, то я спеціально зробив такий бібліографічний показник, що зробив. Хотів увидіти, що це вдалося зробити за ці роки своєї життя. І я зробив бібліографічний показник. Маю тепер десь 600 публікацій у газетах. Я у 91-му році фактично при допомозі отця Преосвященного Івана Семидія одродив благовісник наш, греко-католицький, і 15 років був редактором цього благовісника. Пак далі у 2005 році одродив і наш Подкарпатський Русин газета, котра виходить і тепер. Правда, дуже тяжко з фінансами, тому що газета, ви знаєте, що требує витрати, требує, щоб були спонсори і так далі. Їх дуже і мало. Були всякі моменти в моєму житті, як кажуть, кожен чоловік є недосконалий, святі не є, святіли в небі, але, були, як кажуть, і взлети, були і падіння, але я все молився до Бога, ходив і в зимі, і в літі, і восени ходив на цегольню, там ми се молили. Були часи, коли у руках отця Юрія Федаки замерзала чаша у руках, розумієте, і причастя він все-таки давав. А дуже прикро ми було, коли мене двічі видвигали на звання заслуженого працівника культури. І я пролетів, як кажуть, фанера над Парижем. Але я прийшов на цегольню і казав мені, отець Юрій, Людвиговичку, успокойся, заслуги мають писатися не тут на землі, заслуги се пишуть у небі. У небі успокойся. Я зрозумів, що як русин я його ніде не достану, бо я вже тоді був активним діятелем русинського движення. З 95-го року я є член общества імені Духновича. З 97-98 році при Мерові Ратушнякові нам вдалося все-таки із 6 груп русинів, вдалося відвоювати наш дом Духновича. Еміль Ландовський, мій колега-історик по історичному факультету, тоді був председателем городським, підписав нам і повернули нам дом Духновича. Ви знаєте, що за ті часи ми провели много прекрасних мероприятий. Це частування Нелем Олександра Духновича, кожний рік. Це і Олександра Павловича, і інших будителів наших подкарпатських русинів. У 2003 році вдалося мені все-таки поставити при допомозі Михайла Беленя, що є членом нашого правління, зробити пам'ятну таблу на домі Духновича. Кожен раз проводимо свої вечора пам'яті. Йдемо до пам'ятника Духновича, який був у 97-му році утворений коло театра. І робимо все для того, щоб возродити нашу історію, нашу культуру. Крім того, при допомозі покійного вже Василя Андрійовича Сочки ми видали перший календар общества імені Духновича у 95-му році. В 96-му, 2007-му і 2009 році мені вдалося зробити ще 3 такі календарі общества Духновича, в якому іде історія нашого краю, культура, релігія, віра. Ми
у добрих отношеннях із православними. Я виховався в такому толерантному християнському дусі, бо баба ми все казала. Самі дві основні Божі заповіді – це любити Господа і друге – любити ближнього як самого себе. Тому я ненавиджу націоналізм у будь-якій формі, любого народу, бо він не веде до єдності народу, тим більше християн. Я хочу, щоб все-таки був признаний наш русинський народ. Україна – демократична держава, будується, і вона буде демократична. Ми признані в 22 странах світу, і будемо признані з Божою допомогою, будемо признані і тут у нас, на Карпаттю. Воістину, кіт челядник воспитаний у вірі, добрі, любові, то і він буде мати честь до людей і землі, котра дала йому силу і моць обійти по жизни з достоїнством. Людвік Іванович Філіп змагається, аби кожний його день не пройшов задарь. Низько він відкривать усе нові і забиті листки жизни ізвісних людей нашого края. Змагається про те, щоб наша подкарпатська земля вернула собі істинну історію і аби челядь на своїй землі жила у вірі, знала своє минуше і не ганьбилася своїх предків. І на йому Бог подержить усьому сохтаж.